Переконливий реванш. Після прикрої і дещо несподіваної поразки вдома баскетболісти Старого Луцька впевнено відігралися на паркеті суперника у Львові. Змінили нашу і тактику десь, можливо, і трошки додали агресії, і результат не забарився. Доля путівки у півфінал до Суперліги залежить від третьої гри із Львівською політехнікою. Завдання у лучан – пройти якомога далі у плей-оффі. Поки не стоїть таке конкретне завдання – вихід в Суперлігу. Це дуже багато чинників є. І в першу чергу фінансова складова. Тому наразі у нас завдання якомога далі пройти в чемпіонаті вищої ліги. Завжди хочеться підвищувати себе в класі, тому що коли ти зупиняєшся на чомусь досягнутому, це ти вже не прогресуєш, а хочеться піднімати завжди свою планку. І, тобто, я думаю, що всі до цього прагнуть, всі цього хочуть, і надіюсь, що скоро ми там будемо грати. Третій поєдинок із львів'янами баскетболісти Старого Луцька зіграють вдома. І запрошують на гру уболівальників. Стверджують, підтримка трибун суттєво допомагає. Це дуже сильно мотивує, дуже сильно жене нас вперед. Типу, з'являються якісь крила, з'являються додаткові сили і натхнення перемагати ще більше. З такої нагоди хочу запросити всіх в п'ятницю на гру 19:30 Одею США. Будемо вас чекати і будемо старатися перемогти саме для вас. Якщо ж змоги немає, вболівайте за БК «Старий Луцьк» онлайн. Дивіться трансляцію на 12-му каналі. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12-й канал.